Я потрапив в агроспорт своїх 16 років. Мене познайомили з Андрієм Анатолійовичем, мій друг Валік. Він привів мене в зал, каже до Андрія: «Оце мій друг, він хоче вас займатися». Ну і Андрій, як завжди, всіх перевіряє спочатку, приходить, каже: «Вставай за стіл». Ставшись, я його потиснув ту руку, ну, рука здорова, потиснув ту руку, він каже: «Треба ще тренуватися». Ну, я думаю, добре, то. І з 15 років, навіть пам'ятаю дату, 10 січня, перший раз попав в зал до нього, і з того моменту я вже 8 років займаюся армреслінгом. Це було дуже приємно. По-перше, коли він робив підхід, ти дивишся на ту вагу, яку він бере, думаєш, ну, треба ще мені років, мабуть, з 20 позайматися, щоб до такого рівня дійти. Але було приємно, бо він показував, як правильно виконувати різні вправи, давав поборотися гарно, розказував, які позиції в мене слабкі, які сильні. Тому я дуже радий, що я іменно до нього попав. Дякую, що він мене навчив всього. Ну, це все було поступово. Спочатку це було як велике-велике хобі. Я вчився в Кременці, там займатися не було так чим. Або вчися, ходиш, гуляєш, або займаєшся спортом. Я вибрав навчання і спорт. Спорт пішло мені. Одні змагання там мінімально третє місце, друге змагання виграв. Воно почало так затягувати. Знаєте, як відеоігра, почав перший рівень, другий, третій, так по рівнях. Виграв там чемпіонат області, треба виграти ще Україну. Поїхав там на Україні, став третій. Наступний рік по-любому треба стати першим. Так поступово-поступово так воно затягнуло. В любительський спорт, в любительському спорті я виграв багато разів, вже Україну вигравав. По юніорах я виграв друге місце на світі з вибору. Далі Олег перейшов в професійний вид спорту. Думаю, що я маю вже тут робити. Піду за Олегом, вдруг там мені щось вийде краще. Мабуть, моя остання перемога на Кубку світу між професіоналів, на якій я зайняв перше місце. Це саме така моя престижна перемога, бо там було дуже багато видатних спортсменів, там дуже багато, великий контингент людей, які топи світу, які займали багато призових місць на світі. Тому я вважаю, що це саме така престижна перемога моя. Саме престижне зараз на даний момент я топ-8. То я думаю, на наступний рік треба боротися і попасти в категорії 95 топ-8. Я планую за місяців 6 почати вже більш так краще їсти, більше спати. І мене маса набігає. Ну це все, бачите, це навіть не від мене залежить, це від мого другого тренера Кривого Олега. Він все нам допомагає, розпише, допоможе з масонабором. Я думаю, це буде все без проблем. Ну бачите, є така приказка, якщо чоловік ідеальний, то він ідеальний всьому. Тому я думаю, що він в спорті дуже багато в чому розуміє. Ну армреслінг це, ну, він багато в чому і пов'язаний з, ну, простим бодібілом, ми так само робимо біцепс, так само робимо частково плечі, груди. Ну, він нам базу допомагає підгонити, а далі є індивідуальний професіоналізм. Якщо ти, ну, вмієш боротися, то ти вмієш тренуватись. Ні, в мене завжди є забагато ваги. Моя стабільна вага зараз 92-93 кілограми, а я борюся 86. Мені треба за півтора-два тижні до Вендети скинути 5 кілограм. За тиждень це реально. Дієта. Правильні кардіонавантаження. Зараз викинути багато вуглеводів, з яких я їм. Солодкого багато їм, бо без солодкого дуже важко. Солодкі – це швидкі вуглеводи, які швидко засвоюються. Так, після тренування ти спішиш, хочеш чимось закинутись, тому солодке дуже допомагає часом. Але, ну, це не завжди так, це в рідких моментах. Я би сказав, що я не аж такий професіонал в цьому, але є певні такі критерії. Харчувати хоча б 4 рази в день. Кількість їжі, які я з'їдав, за один прийом я розділяю на 2-3 прийоми, ну, щоб була менша кількість, і воно скоріше перетравлювалося. І так з кожним днем до вендети своєї зменшую вуглеводи і збільшую трошки білки. Так, є багато спортивного харчування, які ми використовуємо. Це глюкозамінник, хондролітин. Він нам відновлює зв'язки, хрящики, суглоби. БЦА. Там аміно-кислоти дає відновлення під час тренування і після тренування. Ну і самий протеїн, білок. Я думаю, ми за день мало з'їдаємо саме білка, тому протеїн допомагає нам. В тиждень я собі планую
два силових тренування і два легших тренування, такі, щоб я відновлювався. Це для мене все залежить від моєї роботи. Коли в мене є вільний час від роботи, то я свій план тренування реалізовую. Я би сказав би закривати, виходити в нуль, отак правильно сказати. Спортивне харчування плюс харчування забирає багато в мене коштів, тому мінімально може десь, якщо там зарахуватись, підрахувати все, може щось заробляю. А так виходжу в нуль. До кожної, якщо підрахувати, до кожних змагань не менше 1000-8-10 йде. До кожних, ну але серйозних змаганнях, такі як в мене були до чемпіонату України, я готувався. Приблизно така сама пішла, до Кубку світу така сама, до Кубку Львова було, Львів Опен, така сама приблизно сума була. Ну, велика сума йде. Вже я не можу себе представити, десь інакше. Чесно, сідаю задумуюся, вроді розумний хлопець, а я ну, не знаю, чим би себе іншим. Ну, я думаю, реалізував би себе, але зараз не можу сказати, чим би іншим. Були моменти такі, що хотілося покинути, але мої друзі, мої тренера, мої близькі багато в чому мотивували мене, і я не хотів закінчувати цю справу. Ну, в армреслінгу так, це дуже популярно, коли більше, я не говорю про Лівана, про топів зараз світу, а я в загальному говорю, що більше спортсмен програє меншому спортсмену. Це зацікавлює публіку, бо як такий малий, там, 70 кілограм, наприклад, коли Жох вигравав там великих спортсменів, здорових, ну, вигравав, ну, навіть Андрія Жох вигравав, що Андрій Валь 130, Жох там 86. Це цікавить публіку. І тому я думаю, що да, це правда. Фріки зараз грають велику роль в армреслінгу. Ну, Ліван зараз важить 170 кілограм, він дуже... Всі люди дивляться, о, який він здоровий. Він приїжджав в цей зал, тут всі дивилися на його руки, які широкі, здорові були. Там така трапеція. Так, але для нього важко то все носити, бо він це 170 кілограм. Це все треба носити, годувати. Сила від розміру, смотря які розміри, якщо якісні розміри, видно, які м'язи, то може буде сила спортсмена. А якщо ти ну, здоровий, грубий, то може й сили не бути в руках. Я говорю суто про армреслінг. Є, навіть є, але це обман. Є люди, які навіть бодібілдери з здоровими руками, вони ну, специфічно не знають, як на руку боротися, то можуть програвати малому спортсмену, який не дуже багато м'язів має. Зв'язки головне в армреслінгу. На даний момент, коли почало відбуватися в світі топ-8, навіть в нашому залі почали більше людей цікавитися в армреслінгу, питають, о, а хто там бореться, а хто це такий Ліван, а Олешка попав в топ-8. Я думаю, з розвитком цього спорту і збільшиться зацікавленість до нього. О, от Олег нас тут в Тернополі війшов в топ-8. Вже багато в Тернополі людей питає, о, Олег же в топ-8, а що там є, а скільки грошей там, а що там треба робити. І тут, я думаю, збільшується з часом. Ну, перед Кубком світу мій максимальний показник жиму був 140 кілограм. На біцепс я піднімав 82 кілограми в W-грифом. Дальше станову, якби так, я максимально не тянув дуже давно. Там, якщо тянув, то це було 150 кг, це в мене в основі було. Ну, якщо робоча вага 100-120 кг. Присідав я для загального розвитку, це так само 100 кг було, не більше. Що не можна закручуватись в гак і накалятись цим тілом. Треба боротися суто рівно. Рівно фронтом, боком. Спортсмен має бути харизматичний, по-перше. Але друга проблема нашого суспільства, що цей спорт в загальному, типу, ну, ніхто не хоче ним займатися, типу, в загальному, типу, ніяких комерцій зараз немає. Про армреслінг я говорю, ніякої комерції такої загальної немає. Зараз у нас немає ніяких тоталізаторів, нічого, типу. Займається хлопець, займається, о, він молодець, що він займається. А такого, що там, давайте підтримаємо, давайте якось масово висвіту, наприклад, як футбол, що там стадіони збираються. Зараз на даний момент такого немає. І тому Вірастюк був, чи є, ну, був тоді, коли він ще виступав, був видатним спортсменом, був найсильнішим в світі. Пушкар так само в своїй сфері був найсильнішим в світі. Його до цієї пори навіть його немає. Його всі знають, всі знають навіть в нас, що о, пушкарята йдуть. Оце він їх колись тренував. Це дуже приємно нам, але треба перше мати харизматичність і треба мінімальна підтримка суспільства всього. О, Колізей дає процентів 80 підтримки всього загального спорту. Перше, це загальна моя база тренування тут. Цей тренувальний процес проходить саме тут.
Далі самий Олег Кривий допомагає по вправах, по всьому. Далі тут багато друзів, які спаринг-партнерів, які допомагають боротися, які допомагають налаштувати за тренування. Я думаю, це з колізею, це мій, основна моя робота, основний мій дохід з колізею, тому я вважаю, що 80% це все звідси. Зразу, коли ми тільки висвітили, що ми будемо виступати на змаганнях в професійній федерації, да, нас відмовляли, мене, Олега, Олега там чуть на коліна не ставали, щоб Олег не переходив, бо він був вже на той час топ-топ України, бо він виграв Львів Опен абсолютку, він міг би, ну, виступати і на ВАФ федерації, але він не захотів. Мені так само припередувало, щоб я не переходив. Відмовилися, то нам вже це не цікавить. Ми максимум, що ми могли в Україні, ми витягли з того всього. Там для мене і для Олега, ну, там рівень не росте просто. Ми приїжджаємо, ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, що ми впевнено виграємо. Ну, це не цікаво для нас зараз. Нам цікаво якісь серйозніші спортсмени. Моя техніка, боротьба в крюк специфічний, по-перше, тренування специфічні мої особисті, які я підвожу руки, але основне в крюк зайти і додавити. По-перше, це тренування з ручками різними, це пальці треба робити, кістри робити. Друге, я думаю, що це різні підйоми станові на пальці і самі пучками. Це три основне, що я би порадив спортсменам.